Шановні українці, презентую вашій увазі програму деокупації України. Україна є фактично окупованою країною, тому в преамбулі буде зазначено таке. Перебуваючи в режимі внутрішньої та зовнішньої окупації, українці змушені воювати на два фронти. Режим внутрішньої окупації – це форма поневолення народу закритими, так званими елітарними колами неукраїнського походження, при якій народу нав'язали неадекватну картину світу та непритаманну систему цінностей. Режим внутрішньої окупації здійснює пограбування та прихований геноцид українського народу. Режим зовнішньої окупації – це військова агресія, вторгнення військ Російської Федерації на територію України та змушення при цьому до залучення з деяких районів Донецької і Луганської області громадян України у незаконні військові формування. Режим зовнішньої окупації став можливим при взаємодії та кулуарних домовленостях Російської Федерації з окупаційним режимом України. Виходячи з вищевикладеного, вважаємо, що політичне керівництво України не дотримується Конституції України, а саме статей 1, 2, 3, 5, 7, 8, 11, 13, 14, 17, 49, 53, 102, 103, 140, 142, 143, 144. Всесвітня декларація прав людини говорить наступне. Якщо нація впевнюється в тому, що дії влади направлені не на розвиток культурних, економічних та інших потреб, а навпаки на їх утиск, то не тільки правом, а й обов'язком суспільства має стати спротив і відновлення національних інтересів цього суспільства. Оскільки ми вважаємо країну окупованою, будь-яка політична діяльність за правилами, встановленими окупантом, призведе до поразки національно-патріотичних сил. Тому після усунення окупантів в результаті всенародного повстання деокупація повинна піти за певними напрямками. Я хочу звернути вашу увагу на те, що програм в Україні за 26 років було написано дуже багато, але жодна з них не встановлювала того факту, що ми є окуповані. Так, на півдні і на сході України зараз російська агресія. Але не треба забувати про те, що і всю іншу територію України було окуповано за рахунок західних транснаціональних корпорацій і впливу корумпованих державних службовців. Тепер продовжуємо. Отже, перший напрямок, за яким повинно піти відновлення української держави, я визначив як ідеологічний. Перше. Україна – це центральноєвропейська держава. Друге. Українець – не раб Божий, а дитина Божа з храмом у себе в душі. Деокупація релігійної свідомості повинна розпочатися з заборони УПЦ МП і повернення її майна у власність держави разом з тим, що було вкрадено у України РПЦ РФ. Третє. Українська нація є засновницею та материнською нацією більшості європейських націй. Четверте. Україна – це держава, створена українським народом, тому в паспорт має бути повернута графа «національність», яка б дозволила українцям мати право на частку національного багатства України. П'яте. Основною метою держави Україна є: перше. Створення умов для збільшення населення української нації, впровадження програми «Дітям нове житло». Житло надає держава, а відсотки гасяться при народженні дітей. Більше дітей – родина менше віддає коштів за житло. На цьому пункті я хочу звернути особливу увагу. Чому? Тому що дуже багато українських політиків говорить про те, що вони дуже хвилюються за українську націю. Але конкретного плану, як стимулювати оцю народжуваність, представлено досі не було. Ідемо далі. Шостий пункт. Держава Україна є правонаступницею Київської Русі, від якої набула різні форми державності і як самостійна держава відновилась у 1917 році за часів Української Народної Республіки. Оскільки вона пізніше була окупована правонаступниками Московії, ми маємо право на відновлення меж етнічного розселення українців за рахунок країн, які нас окупували. Московія, Росія, РФ
повинна відповісти як територіально, так і економічно за знищення українців. Сьоме. Основною постаттю в ідеологічній боротьбі з внутрішньою окупацією має стати вчитель. Система освіти позбудеться переважної більшості контролюючих органів і регулюючих документів, а звільнені кошти будуть направлені на підвищення заробітної плати викладачів та покращення інфраструктури. Високі матеріальні стимули активізують самоосвіту і створення українського школяра як вільної людини, здатної боротися з проявами внутрішньої окупації і навчить критично мислити. Так створимо пасіонарну молодь. Восьме. Відтворення забутих славетних сторінок історії, створення нового пантеону національних героїв буде скеровано на виховання нації переможців. Популяризація за рахунок державно-приватного кінематографу, розвитку національного фольклору і традицій. Це допоможе самоусвідомленню себе як часточки великої нації, яка подарувала світу багато видатних постатей. Другий напрямок – політичний. Перший пункт. Зусилля національної еліти направляються на розвиток української україноцентричної моделі держави. Друге. Пріоритетом стає створення Балто-Чорноморської дуги, в якій Україна реалізує свої амбіції центральноєвропейського лідера. Третє. Зовнішня політика держави визначається виключно економічними, культурними та духовними інтересами українського народу. Четверте. Через відсутність дій щодо відбиття агресії Російської Федерації, відповідно до Конституції та законів України, визнати факт державної зради, виконуючи обов'язки президента України Турчинова О.В., та діючого президента України Порошенко П.О. Використовуючи статтю 111 Конституції України, провести імпічмент у Верховній Раді невідкладно у зв'язку з зовнішньою агресією Російської Федерації. П'яте. Ініціювати всеукраїнську експертизу так званих органів державної влади на конституційне походження і конституційне використання. За висновками експертизи, всі органи та структури мають бути делегітимізовані, а їх діяльність в Україні заборонено, з обов'язковим розслідуванням їх діяльності. Шосте. Відсторонити від влади військових та інших високопосадовців, які причетні до державної зради, розробити і провести процедуру трибуналів зрадникам. Сьоме. Визнати факт агресії Російської Федерації з визначенням дати нападу на Крим та Донбас. Восьме. Розсекретити всі архіви КДБ і на підставі цього провести люстрацію. На роботу в державні структури набирати кадри після комплексної перевірки на детекторі брехні з перевіркою знання мови, історії та Конституції України. Дев'яте. Ввести принцип, якщо поліція не розкриває злочин, з зарплати полісмена наймається приватний детектив. Громада обиратиме шерифів, поліція стане автономною, а МВС буде ліквідовано. Десяте. Звільнити політв'язнів, які опирались внутрішньоокупаційному режиму. 11. Використовуючи досвід прибалтійських країн та Швейцарії, створити систему електронної демократії з максимальною прозорістю та відповідальністю роботи всіх державних установ. Створити програмне забезпечення, яке дозволить при наборі 10 мільйонів голосів, незгодних з діями влади, блокувати роботу державних установ. Так, кожен українець відчує себе громадянином, і це буде стимулювати чиновників працювати як одна команда. Так відбудеться деокупація свідомості і перетворення в справжніх громадян, відповідальних за долю країни. Військовий напрямок. У зв'язку з грубим порушенням країнами-підписантами Будапештського меморандуму, Україна виходить з даної угоди та залишає за собою право на відновлення військового ядерного потенціалу. Друге. Військово-промисловий комплекс перевести у режим воєнного стану. Третє. Розробка та прийняття на озброєння Збройних сил України високоточної ракетної зброї, близької, середньої та високої дальності ураження. Четверте. Поставка на крило всієї винищувальної та бомбардувальної авіації ЗСУ. Створення виробництва власних БПЛА військового та цивільного призначення. П'яте. Створення надійної системи протиповітряної оборони. Шосте. Розвиток підрозділів кібербезпеки. Сьоме. Розвиток військової робототехніки. Розробка екзоскелетів. Восьме.
створення багатофункціональних корветів для ВМС України. 9. Створення мережі територіальної оборони за казацьким зразком. Це підвищить боєздатність, покращить самоорганізацію суспільства і відродить дух воїна в українському суспільстві. 10. Тільки вільна людина має право на володіння короткоствольною зброєю. Українець його матиме. Це і буде деокупація свідомості раба і перетворення у вільну людину. Тут я хочу зауважити, що багато з цих пунктів вже зараз починає виконуватися, і ми нічого не маємо проти, але ми просто розставляємо пріоритети. В економічній сфері деокупація повинна пройти за такими шляхами. Перше. Кожен українець матиме частку національного багатства, яке буде обліковано в створених територіальних громадах і загальнонаціональному реєстрі. Саме перереєстрація майна і інших ресурсів знищить олігархів і проведе деокупацію в економічному сенсі. Тут теж дуже важливо. Дуже багато українських політиків говорить про те, що всі проти олігархів. Так, це зараз модно, але як? Легально зробити так, аби вони позбулись свого майна. Треба провести його перереєстрацію і створення територіальних громад. Друге. Націоналізація стратегічно важливих підприємств та олігархічних засобів масової інформації. Третє. Податки сплачуватимуться за місцем розташування виробничих потужностей, а не за місцем юридичної реєстрації. Четверте. Зменшення кількості ліцензій та дозволів, спрощення вимог для ведення підприємницької діяльності. П'яте. Розвиток транспортної інфраструктури в широкому розумінні, аби повністю використати географічне положення в центрі Європи. Шосте. Вихід з таких структур, як СОТ, МВФ та Світовий банк реконструкції та розвитку. Сьоме. Тимчасове призупинення виплати по раніше отриманим кредитам від МВФ та ЄБРР до встановлення законності та доцільності отримання цих кредитів попереднім керівництвом України. Восьме. За допомогою державного замовлення стимулювати розвиток внутрішнього ринку і реального сектору економіки. Дев'яте. За допомогою зменшення оподаткування стимулювати реінвестування в реальний сектор економіки. Запровадити 5% податок з кожної транзакції та 10% від готівкової транзакції. 18% податок за виведення грошей в офшори. Виробництво з довготривалим циклом отримує пільгу в термінах сплати такого податку. 11. На низовому рівні стимулювати розвиток кооперативного руху для деокупації внутрішнього ринку, а на верхньому – розвивати державні корпорації, які будуть здатні конкурувати з світовими економічними гігантами ззовні. 12. Створення державного земельного банку, який контролюватиме землі сільгосппризначення і скуповуватиме їх у громадян України в разі потреби. Прибуток від здачі в оренду землі направляти на фінансування Пенсійного фонду України та інфраструктурних проєктів розвитку територіальних громад. Продаж землі сільгосппризначення заборонити назавжди. 13. В будь-якому новоутвореному підприємстві на території України 51% має належати українцям. Шановне товариство, я хочу звернути увагу на те, що це ті базові напрямки, за якими, як я і мої колеги, вважаємо, повинна пройти програма деокупації в широкому сенсі цього слова. Тож, прошу, долучайтеся до її вивчення. Я чекаю від вас будь-яких пропозицій. Ця програма, звісно, може бути покращена. Дякую за увагу і чекаю зворотнього зв'язку.